Цього тижня в парламенті навіть підготували законопроект, який забороняє нашим чиновникам і держслужбовцям залишати межі країни під час воєнного стану. Бо уявіть, треба швидко ухвалити важливе рішення, а кворуму немає, бо всі розлетілися. Правда, зробити це стало складніше навіть без заборони Верховної Ради, адже авіаперевізники масово скасовують рейси в Україну. Чому така паніка? Історія знає чимало прикладів, коли авіакомпанії літали у більш, скажімо так, ризикованих умовах. Чи не залишимося ми відрізаними від світу? Авіаційний детектив розплутував Олексій Кобзар. Небо на замку. Валізи зібрані, квитки придбані. Чому перевізники забирають літаки з України? Масова істерія в авіаційному просторі. І чи не закриють кордони взагалі? Командир екіпажу так тихо-тихо розказав, що нас не пропускають до повітряного простору України. Кому війна, а кому мати рідна? Чи подорожчають на тлі паніки авіаквитки? Стоїмость страховки стала дорожче. Та чи варто виїжджати за кордон найближчими днями? Факти тижня в усьому розібрались. Вже кілька тижнів поспіль наша держава у червоному топі новин без перебільшення усіх світових медіа. Threat of war in eastern Ukraine. To avoid war, continue. Через загрозу російського військового вторгнення все частіше говорять про початок повномасштабної війни. На тлі такої паніки українці кинулися до турагенцій і почали буквально розметати закордонні поїздки. Ми замітили сумасшедший рост спросу зі сторони туристів на те, щоб улететь куди угодно, як угодно, як можна швидше. Всі білети були розкуплені, мені кажеться, там за кілька часів. А мережу заполонили жахалки. Мовляв, якщо хочеш поїхати чи повернутись додому, роби це негайно, бо начебто вже незабаром влітати та вилітати зась. Небо над Україною, мовляв, можуть закрити взагалі. Але давайте з усім розбиратись по порядку. Валізи зібрані, квитки придбані, та чи не стане така подорож квитком в один кінець? І чи є страховка від того, що рейс не скасують, як, власне, і саме авіасполучення? Виявилося, що занервували не лише пересічні українці, а й авіаперевізники. Їм довелось відправляти свої борти на зберігання за кордон. Насправді це безпрецедентна ситуація. Ніколи, мабуть, навіть інші наші країни-сусіди не стикалися з такою масовим відкликанням, да, своїх бортів. До всього – зупиняти продажі квитків і скасовувати рейси. Ми повинні були вилітати на Коломбо через Дубай. Наш рейс відмінили. Та деякі авіаперевізники взагалі стали відмовлятися від польотів в українські аеропорти. А деяких просто не пускали. Десь на 5-й годині польоту ми почули об'яву. Командир екіпажу так тихо-тихо розказав, що нас не пропускають до повітряного простору України. І це, звичайно, був жах. Георгій, як і ще майже 200 інших пасажирів, летів з португальської Мадейри до Києва. Нічого начебто надзвичайного, згадує пасажир, у небі не відбувалося. Все було як по маслу, не було вільних місць в літаку. Аж раптом повідомлення капітана літака, яке шокувало, а згодом ще одне. А все тому, що саджати борт в українській столиці, пояснюють в авіакомпанії, заборонив власник судна. Потребував, щоб той самоліт, який якраз не влітав в українське воздушне пространство, виставив ультиматум. Ми, к сожалению, оказались заложниками цього. До Києва пасажирів доправляли вже автобусами. І не тому, що інших літаків не було. Нам не вдалося убедити ні одного молдавського перевозчика пересечь українську границю. Всі боялися, були напугані той ескалації в СМІ, яка нагніталась. І ми винуждені були відправляти автобуси відсюди, що зайняло додаткове час. Але всьому виною не лише безпекова ситуація і паніка власників літаків, а й страхувальники, які від понеділка повідомили, військові ризики в небі над Україною не покриватимуть. Звичайно, це впливає на всіх, хто відповідає за ризик. Тому що літак – це дуже дорогий актив. В даному випадку ми маємо ситуацію, коли зі сторони перестрахових компаній з Британії
січні почався цей процес, що вони відкликали своє покриття на військові ризики. Але ж до чого тут британські страхувальники, запитаєте ви? Річ у тім, що наші авіакомпанії страхують свої літаки від нещасних випадків спочатку в українських страховиків. Та суми виплат настільки великі, що впоратись важко, тому вже наші страхові звертаються до закордонних. Та чому саме зараз вони запанікували? Адже в Україні є лише загроза вторгнення. Але повномасштабної війни немає. Є гарячіші точки в світі, де дійсно тривають бойові дії, де стріляють, де теракти, де, в принципі, небезпечно навіть пересуватися туристам по тих містах. І там аеропорти працюють, і міжнародні компанії, рейтингові компанії туди прилітають. Можливо, ця історія тягнеться ще з 2014-го, коли терористи в небі над Донецькою областю збили нідерландський Boeing MH17. Хоча з іншого боку, катарський авіаперевізник літає до сомалійського Могадішо та виконує рейси до підконтрольного Талібану Кабула. А в мирний Київ та Одесу рейси були скасовані. Не забороняли літати і в Грузії під час війни з Росією. Страхувальники просто збільшили платежі на кожен рейс. Вони вирішили таким чином компенсувати ці ризики. Тобто не прямі фінансові вливання, а давайте перестрахуйтеся на дорожчий пакет. І тоді ми будемо літати. Тоді у Грузії всі витрати лягли на плечі пасажирів. Вартість квитків зростала щохвилини. Зараз же авіаперевізники заспокоюють, здорожчання не планується. Для нас страхове покриття виросло. Стоїмость страховки стала дорожче. Ми не перекладаємо її на пасажирів. Можливо, за цими діями страховиків криється щось інше? Ймовірно, політика або хтось просто намагається на цьому заробити. Тоді хто? Декілька страхових гравців, приватний бізнес, почали робити переоцінку свого бізнесу. Отже, це суто комерційна історія. Аби загасити паніку і заспокоїти страховиків, в гру вступили урядовці. Кабмін з резервного фонду виділив майже 17 мільярдів гривень. Ці кошти вони розполагаються на окремому рахунку. У разі страхового випадку, по окремому випадку, гарантована фінансова гарантія від держави. Він покриває фінансові ризики для 23 літаків українських авіакомпаній, які на сьогодні здійснюють ці польоти. Цього вважають урядовці достатньо для безперебійного виконання польотів. Але чи спрацювало таке заспокійливе для страховиків і власників повітряних суден? Факти тижня вирішується це перевірити. Вирушаємо до одного з головних аеропортів країни. Жодних навіть натяків на паніку на цьому табло в аеропорті Бориспіль немає. Кожні 5 чи 10 хвилин, як і раніше, тут злітають та приземляються літаки. Майже усі рейси за розкладом. Упродовж останніх кількох днів скасувань немає. Не злякалися можливих форс-мажорів і пасажири. Їх, як бачите, тут повно. Пасажири реєструються хто куди. Одні до Єгипту на відпочинок, інші до Франції у відрядження. Трішки страшно, але паніки немає. Слава Господу, все буде добре. Але спокій тривав недовго. Вихідні підкинули черговий неприємний сюрприз. До Києва та Одеси відмовились літати одразу три великих авіаперевізники – німецький, австрійський та швейцарський. Після перемовини з урядом ці рейси погодилась виконувати одна з українських авіаліній. Водночас і компанії, яким довелось вивезти свої літаки, поки повертати їх в Україну, теж не поспішають. Олексій Кобзар, «Факти тижня».